хіба ж це виход з положення, що це війна? Якщо нема де тратити грошей, десь роздайте їх бідним, немочним. Або постройте якийсь храм, да Богу моліться, щоб нам жити краще було. Хоч би ці онуки побачили життя, просто життя, а не отакі руїни, руїни. Ой, там у лузі при дорозі червоні ружі зацвіли. Где ты там? Я до столицы рукой подать. А ты чё? Я прям через лес, вон кромки высоток вижу. Нихуя. Я уже дохуя проехал, дохуя прошел. Нормально все. Зато я теперь знаю, что мой трактор спокойно машину переезжает. С какой скоростью надо ехать? Ну слушай, я ебашил где-то километров 40 в час. 40, да? Да, где-то так. Я перелетел, дай боже, я думал, блядь, обратно на колеса не встанет. Формула цієї війни проста. Російський танк не дорівнює українській свободі. Але ці хлопці не знають математики. За правилами війни спочатку стріляє артилерія, потім їде важка техніка, в останню чергу піхота. Але наші визволителі настільки були впевнені, що їх тут чекають, що на танках і БТРах поїхали брати столицю. Рвалися з півночі, дійшли до передмістя Києва, освобождать приїхали і в це село. Отут у їх, як заїжджать у вулицю, блокпост стояв їхній. Ага. Вони там блокпост. Перевіряли місцевих? Вони нікого сюди не пускали. Не погрожували зброєю? Ні, якраз такі діти стояли, год по 18. Це отаму. Так вони, правда, кажуть, бабушка, не приходьте, бо у нас, каже, дураків хватає, можуть застрелити. Ну, люди не виходили на вулицю з своїх подвір'їв. Взагалі Ходили, по вулиці не ходив ніхто. про це. Нам говорили, якщо вам буде така потреба йти по вулиці, піднімаєте руки і тоді тільки йдете. Вони тут їздили везде. Люди по підвалах сиділи. на двір не розрішали виходити? Чи страшно? Та просто страшно. Як тут може не розрішати? Коли танки їздять, ну я з вікна бачив танки, поїхав, то як? Тут же ж не будеш у них спрашувати, можна чи не можна. Значить, це село Велика Димирка, де теж відбувались досить такі серйозні бойові дії. Чому я приїхав сюди? Тому що тут проживали мої батьки. Тому мені було дуже цікаво подивитися, що тут зараз відбувається. І відчуття не передати словами. Раніше по цій вулиці бігали діти, а тепер залишилися обстріляні паркани. У дворах сім'ї вели господарство, а зараз тут знищена російська техніка. У кожного був свій город. Тепер на його місці утворилися величезні ями від снарядів. Доброго дня, баба Таня. Кажуть, що ви тут сама бойова жіночка, тому що всі поїхали, а ви захищали. Ще сусідка до мене там на горі, ото хатка. Прийшла в її, там постріляли трохи, осколки просто. А у вас тут що відбувалося? Ми сидимо в хаті, а я говорю, Юля, гусениці їдуть. Вона вибігла, каже, бабо, танки російські. І що баба? Баба ключ на замок і держить двері. Вони прийшли, зразу по-хорошому стукали, потім трошки злом. Кажуть, відкрити хату, ми полі скрізь провіримо, чи у вас засади немає. Як вийшли, бабу окружили, тут танк, там танк, тут 4, на мою одну хату. Просто страх, был великий страх. Я офигел, когда зашел в комнату. Прикинь, как они жили, да? И как мы живем, блядь. Вот они за это и бьются, что им... Они говорят, мы нормально жили, это вы сюда пришли. Перші дні вони не стріляли нічого.
Нічого не гуляли і все, гуляли. В смислі гуляли? Погода була дуже красива, тепло. Вони по телефону додому дзвонили по 2 часа. Знаешь, да, что я тебе скажу? Бля, тут все настолько вкусное, нахуй, ебать. Тут мороженка угощали, ебать, она такая охуенная, нахуй. Мы проезжали... Местные угощали? Да нет, вон пацаны, кто в магазины хлопали. Сок пили, вообще, блядь, охуенный сок, ебать. И стоит там что-то 13 или 15 гривен. То есть это в районе 30-40 рублей, нахуй, литр сока. Нифига себе. Я говорю їм, а чого ви оце хуляєте стільки? Ви ж воювати прийшли. А вони говорять, ждемо підкріплення. Російські військові швидко відчули себе як вдома. І, що найстрашніше, забирали домівку у тих, хто проживав тут ціле життя. А за будь-яку спробу опиратися розбиралися із місцевими самотужки, відчуваючи безкарність своїх дій. Беркут, я 23-й. От меня слева, получается, как мы заехали, получается, справа. Машина проехала, не увидели там машины или техника, и 2 человека с рощи по гражданке. Да валите всех нахуй там, ебаный в рот, блядь. Едет гражданская нахуй, в расход, сука, всех. Тут були просто російські, вони просто стріляли. Куди попало? Ну да, от подивіться по вікнам, де воно просто, ну чого вікна всі постріляні. Тобто не від вибухової хвилі, а просто стріляли? Ну да, по цій вулиці, якщо пройдетесь, подивитесь, там я утром йду на роботу, там в кожне вікно там з автоматом, очередями. Я надеялась, что ты не воюешь. Я могу взять человека и выстрелить по бам, пулемета калашник, да. Я спокойно могу прям сочно прошить его, там голову оторвать. Ну и гражданский в окопы кидал, по голове стрелял, убивал их. Они плакали, умоляли меня. Я их все равно стрелял. На сусідній вулиці мужчину застрелили, в дворі знайшли його з діркою в голові. Якось знайшли в нього форму чи посвідчення, чи невідомо? Можливо, просто не сподобався їм. Ось сусіда навпроти так говорить, з танку їхав і вистрілили. Просто так. Просто хотілося їм, да, вистрілити. Вот только что снайпер на вышке, который сидел, 3 за забором убил, который с фонариком что-то в нашу сторону просто светили. Сказали всех хуярить, всех подряд, гражданские, дети, не дети, всех хуярить, сказали, всех. Вони були в погребі і ходили вже солдати російські. Їх виводили з погреба, кидали шумову гранату, потім виводили з автоматами до стінки, обшукували. А, чоловіка теж заводив? Вон, да, всіх, і він, і його батьків, як виводили з погребу. Але головною метою окупантів все одно залишався Київ. Від Великої Димирки до столиці менш ніж 40 кілометрів. Ворог постійно намагався прорвати лінію оборони у цьому напрямку, та наша армія давала відсіч і спалювала колони танків прицільним вогнем. Тоді головним аргументом росіян стали ракетні удари і авіація. Я зараз знаходжусь всередині ретровіля, який розбомбили, мабуть, з самого більшого калібру. Тому що те, що там видно на картинках, це одне, а коли ти підходиш і дивишся власноочі, що там відбувалось, ти розумієш, яка потужна була вибухова сила. Кінотеатр, басейн, фудкорти, магазини одягу та техніки на загальній площі 16 футбольних полів – все це вночі 20 березня знищив один вибух. За мною когда-то бывший центральный вход торгового центра «Ретровиль». Атаку російська армія описала як ураження високоточною зброєю української бази боєприпасів. Та ніякої військової техніки у торговому центрі не було. Натомість було 8 співробітників, життя яких забрала ворожа ракета. Епіцентр вибуху прийшовся на Спортлайф. Там здоровенна воронка, тут в радіусі 500 метрів у людей повилітали шибки в квартирах. Я навіть не уявляю і не хочу, щоб хтось уявляв, що тут довелось пережити мешканцям, які живуть тут поруч. Жарите шашлыки, да? Ну, с этих хохлядских шашлыков делаете. Бейте вы их, бейте этих гадов. Бейте на шашлыки всех. Щоб ви розуміли, наскільки був потужний вибух, ця залізобетонна конструкція, яка взагалі вважається самою сильною, самою крепкою, розвалилася під гіперзвуковим кінжалом.
сказати, що тут щось вціліло, мабуть, це було б неправильно, тому що навіть самі такі віддалені містечка, вони теж постраждали. А те, що було ближче до епіцентру подій, то там взагалі все дуже погано. Агонія росіян наростала з кожним днем, як і колони танків, які сунули у бік столиці. Я сейчас пойду нахуй квартиры взрывать. Техніка заїжджала до навколишніх сіл, паркувалась у дворах цивільних і чекала. Чи то повторного наступу, чи то байрактарів. Так, ми думали, що вони між там воєнні з воєнними постріляються, ну на самом деле то воно, бачите, що тут творилось. Тут же то наших ще й не було. Тут люди ж теж по хатам жили, не всі ж теж виїхали. Як оце встрелили оцю хату і сарай. Баба думає, слідуюча хата моя. І я вже стала носити тряпки з хати. Кажу, ой, хлопці, якби вас тут не було і нас би не стріляли. Це. І оце, правді, БНВ уїхав на другий день дуже рано, дуже. А ці танкісти 3 поїхали трохи позже. І в нас на вулиці вже праздник, всі зібралися, кончилась війна, танки уїхали, радості стільки. А в 7 часов на другий день я встаю, дивлюсь, танки йдуть опять. Я говорю, Юлька, опять до нас танки йдуть. А вони по цій вулиці 10 штук. І на другий день нас стали обстрілювати. Хлопці, лінію тримає! Один, пошли. Швиденько, хлопці, впали! Как ты там, сынок? Да ничего, вперед пошли. Вперед пошли. Но я сегодня видела по сообщениям, по новостям, в интернете, что там начались у вас серьезные дела. Да, ну нормально уже, что, привыкли, сидишь над головой. Я вообще вот ночую, чуть ли не в обнимку с холодными тут лежат. Я була там у сватів, так ми там були, з погреба у погреб, з погреба у погреб. Оце. Уночі було наче тихіше, а оце вдень, Боже, що робилося? Це просто пекло було. Наші вибивали їх звідси. І вони бились, стріляли, і наші стріляли. Тут це тихий ужас був, просто не передати цього слова. Дуже голосно. Ой, не те слово, що тут було. Да мы тут каждый день с ними пиздошимся. Позавчера два раза в наступление ходите, прикинь, прям в логово заехали. Просто сразу 4 человека сняли у нас нахуй. Прикинь, сюда приехали, прям все. Вот. У нас потерь много просто. Технику взрывают, пацаны гибнут молодые. Вась, ты аккуратнее будь, баба там вообще места себе не находит. Честно, да тут пизда просто. Тут Т-90 і 2 байрактара робило. По цим позиціям, так? Да? Оце тако на Новгородах там у людей стоїть. Ну, він закопувався. Я зрозумів. У вас нормально все, не постраждало будинок? Ну, у мене трохи там ворота таке, окна. Это часть для моих российских подписчиков, если они еще остались на моем канале, по поводу того, как действуют российские солдаты и где они прячутся, заезжая в село. Це російський танк, який ховався серед цивільних будинків. Прямо від будиночка до будинка десь 1,5 метра. Понятное дело, что для того, чтобы его уничтожить, здесь работал Байрактар, пришлось пожертвовать этими зданиями, по-другому это не работает. Поэтому благодаря этим ребятам, которые прячутся среди гражданских, страдают и гражданские, и дома, и хозпостройки, страдает все. Танки не ставили під хатами, там, де жили. Тобто вони паркували свої танки десь там, де вони не жили, біля якихось там... Так, оце через те і спасло мою хату, що вони танки не ставили коло хати. А там, де ото ставили, то ж бачите, що осталося. Вони кажуть, ми вам ваші хати не обстрілюємо. Але ховаємося тут. А це ваші обстрілюють вас. Це ваші обстрілюють.
І з кожним днем ворог все більше і більше втрачав перевагу. Дедалі інтенсивнішими ставали обстріли наших артилеристів і робота байрактарів. Густі ліси і звивісті річки навколо Києва також заповільняли наступ росіян. Їхня техніка постійно застрягала у землі, якщо сходила з доріг. А ще наші вели мобільну боротьбу. Заходили на окуповану територію невеликими пішими групами, атакували ворога і повертались. Слышишь? Да. На днях столько 200-х грузили, 300-х грузили, ебать, там что творилось, бля. У них минометчики и артиллеристы точно стреляют, прям пиздец, у них хули пристреляны, у них корректировку дронами. Все, дрон запускают, наши с дронами ничего сделать не могут. Они на удалении держат, примерно корректируют. Мины выпустили, ага, там-то разорвалось, раз-раз корректировались. Тынь, наложили, нахуй, накидали, хули, все, квадрат закрытый. А багато техніки побили їх тут? Скільки тут, по-моєму, БТР, танки 2. І ще отам, по-моєму, десь танк стоїть. Вони повиїжджали, повтікали туди на Хверму, а тоді з Хверми не знаю, куди вони вже тікали тоді. Дуже багато їх виїжджало. Так что я говорю, прохладно памятник поставить. Они развеяли миф о непобедимой российской армии. Украинская армия — это самая сильная армия во всем мире. Хохлы? Да? Ты потери видела вообще какие? Нам потери не говорят. Хуярят на раз-два, и тебе говорят. Оце між ними був один офіцер. Він так правду говорив. А що мені тірять? Я в Росії, каже, жив воєнним, а сам з дідома, каже, а жінка бросила. Мені нема чого тіряти. А оце у чорній формі між ними був. Він, видно, не росіянин. А він мені каже, я вчора друга хорошого потеряв. Я говорю, так не їхали воювати, хлопці. А він каже, не у вас нас застрелять, так у нас дом. Я слыхал, говорю, что нахуй брата типа отводить хочет войска. Чернигов, Киевскую область, блядь. Ну, вот я тут. Киевской области? Да. Вот, оттуда его нахуй хочет выводить. Ёбаный в рот, предали российскую армию, нахуй. Сейчас вообще все спины плевать будут, нахуй. Столько солдат погубили, нахуй, и сдаться. А обратно придете, вас заклюют, нахуй, спину-то вам. Так уже. Скажут, фу, лохи, блядь. Обосрались, нахуй. Врешті, після чисельних боїв і втрат російські війська почали відступати. А по собі залишали грамидр і крадіжки. Грузили в танки все і нічим не перебирали. Косметика, нижня білизна, а іноді й собачі будки, але насамперед забирали золото і побутову техніку. Останні 3 дні вони в мене в хаті були. У літній кухні двері так вирвали, а тут у хаті, там ключ в мене від хати був, так вони ще культурно відкрили мені хату. Тому що ключі знайшли? Знайшли ключі. Ну, в хаті все поперевертане, що вони шукали, там я не знаю, там і крупи брали, таке все брали. Я тут маленькая подукрал. Это косметики вам немножко. Да ты мой сладенький. Не знаю, там все в семью. Там пробники, правда, ну ладно. Ну и ладно, это привет с Украины будет, что, нормально. Ну, там Ну какой русский человек не сопрет ничего, ты что? Безладу наробили просто в будинку. Так, речі повикидали із шкафів. Забрали алкоголь. Ну, алкоголь, цигарки, продукти такі в будинку. Питали, де лежить, чи самі знайшли все? Питали, де лежить. І самі ходили по будинку. Люстру сломали, не знаю зачем, сломали люстру. Але в основному на золото. Золото? Але навіть гроші не питали. Дайте гроші, давайте всі гроші. Ну, я так думаю, що, як казали в інших селах, заберіть свої гривни, це не деньги, а бумажки. Ну, вони ж ними нічого не зроблять. Долари питали, а так, за гроші. А, ну тобто вони питали. Богдан, ну, введи в интернете стоимость видеокарты гигабайт 3060. Слушай, в принципе, короче, в районе за 100. В принципе, эта командировка меня окупила. Слушай, а захвати мне одну, а? А що з машиною зробили? А, то це вони просто взяли і побили. Стріляли, двигун прострелили. І двигун прострелили? Так, і двигун прострелили. Бензобак стріляли. І в бензобак стріляли? Стояли поруч з машиною і хірячили по бензобаку? Ну, так. А бензин був? Так. Не знаю, чи не забрали, повезли. Ну вас обстреливают, нет? Ну, каждый день.
сволочи, хохлядское отродье. Мы проигрываем пока. Ну это у вас проигрываете, а там-то вы выигрываете везде. Ну, это по телевизору вам так расписывают в красках. На самом деле тут совсем все по-другому. По телевизору такого не скажут. Не скажут, правда, никогда. Мы проигрываем. Наприкінці березня українські війська пішли у контрнаступ. Не в змозі протистояти їм виснажені орки остаточно відступили. Кремль назвав це жестом доброї волі. Велика Димірка була звільнена 1 квітня. Хоч і повільно, але місцеві почали повертатись до звичайного життя. Та наслідки присутності російської армії залишаться у пам'яті надовго. Пережили ми ад. Ми оце з дідом всю життя робили, строїли. А він умер, якби він устав і подивився, що з його хати зробилося. Якби він устав, подивився, він опять би вмер. Він би не видержав цього. Це баба, кажу на дітей, їдьте. Я сильна, я видержу, я все видержу. Якби тільки конець йому було, це ж ще не конець.